Вітаю! Сьогодні 27 травня, Трускавець, Україна. І я хочу вам показати свої перші грибні знахідки. Зазвичай першими грибами з'являються або маслюки модринові, або дубовики. А ви сьогодні мене здивували. Сироїшки. Ну подивіться, чудо просто. Ой! Оце так, скільки їх тут. Вау! Яка краса! Я люблю сироїшки, вони хрумкі, з них можна багато чого приготувати. І зараз я тут ще десь бачила. Ага, ось. Під листочками їх і не видно. Так, ну ця вже не дуже сироїшка, я її навіть чіпати не буду. Але як приємно, що вони з'явилися. Нам ще обіцяють сьогодні дощ, начебто завтра. Ну, тобто гриби мають піти. Зараз я тут ще трошечки пошукаю. Але вже є посмажити трішечки, посмакувати. Ой, я бачу ще. Дивіться, ось тут ця кубка прекрасна. І ось сироїжечка. Ой, і також не одна. Невже їм вистачило одного дощику, який був позавчора, здається? Ну все, сьогодні ми вже з вами з грибами. Але треба перевірити, щоб не були хробачливі, тому що літні гриби дуже часто хробачливі. Давайте ще подивимося. Я ж тепер не заспокоюся, поки не пошукаю ще. Я тут ще знайшла одну сироїшку. Правда, бачите, слимаки вже пообідали, але нічого страшного, можна все пообрізати. Вона така щільна і ніжка. Давайте обріжемо. Ой, розкришилася трохи. Я хоч сьогодні без кошиків, але ніж поклала. Так, ну що я можу сказати? Хробаки вже її з'їли, на жаль. На жаль, ця йде сюди. Давайте тоді ось цих маленьких подивимося. Ну, бачите, в троху ніжка з'їдена. А так хочеться хоч щось принести з лісу. Ну, отак от можна вирізати. Бо ви знаєте, літні гриби нереально знайти, щоб були прямо чисті-чисті. Тим паче, що в нас була спека, а в спеку вони більш хробачливі. От ось ця ще не критична. Так, оці дві шапинки я забираю. Ой, третя. О, ця найкраща. Давайте цю подивимося. Як бачите, ніжка з'їдена. Тут, я думаю, щось можна вирізати буде. Головне не тягнути, не тримати в холодильнику, а одразу приготувати, щоб не встигли її доїсти. Так, давайте ті дві ще подивимося. Сироїжок взагалі дуже багато видів. І по кольорах вони настільки варіабельні. Від білих до чорних. Ех. Так, ну що, хоч щось ми з вами донесемо. Ну от. Хіба що так. Декілька хробачків, то нічого страшного. А от коли вже гриб в труху, як та ніжка, тут там вже просто нема чого їсти. Так, давайте. Так, ніжка лишається в лісі, а тут
знову прийдеться кромсати. Ну нічого, з таких покромсаних грибів можна приготувати щось на кшталт рублених котлеток. Можливо, це ми з вами сьогодні і приготуємо, раз я вже накришила ці бідолашні сироїшки. У мене був паперовий пакет, прекрасна ємність для збору грибів. Ну, давайте пошукаємо, може ще тут щось знайду. В декількох кроках ще ось такі сироїшки, але я не знаю, чи є сенс її взагалі тут перевірити. Спробую щось обрізати. Тут мені завжди було цікаво, чому у птахів в дикій природі настільки яскраві яйця. Цей травень особисто для мене місяць трутовика сірчано-жовтого. Стільки, скільки я його знаходила і збирала в цьому році, я ще його взагалі стільки не збирала. Нещодавно з лісу 9 кілограмів принесла. Ото вже я з ним набавилася і наконсервувала, і котлет наготувала, і насушила. Трутовик сірчано-жовтий. Молодесенький такий. Так і проситься мені до пакета. От що з ним робити? А що робити? Візьму. Скажіть, у вас так само? Травень-червень – це сезон карпатських орхідей. Як бачите, їх отак от просто можна зустріти серед лісу. Вони дуже-дуже ніжні, тендітні. Ще один пеньочок з трутовичком. Але цей по кольору я вже бачу, що староватий. Ага, так, він вже сухий абсолютно. Так птахи співають. Хочу вам показати цілі галявини з фітеумою колосистою і якого розміру ці колоски в неї квітучі. На жаль, такі вже не можна в їжу збирати, тому що вони вже доцвітають. От. Можете побачити, як її тут багато в наших лісах. Це просто гігантський, дивіться, який величезний. І наскільки специфічна квітка, що нереально в період цвітіння сплутати з якоюсь іншою рослинкою. І ось такі листочки. Дуже гарна рослина. Покажу вам зараз красу грибну. Величезний повалений дуб. Ось тут багато трутовика сірчано-жовтого. І я вже подивилася, він доволі молоденький. І ось, я так розумію, що ці два дерева зростали наче як з одного кореня. Ось можна подивитися. І ось, на жаль, це дерево впало, утворилася така там щілина, і відповідно туди потрапили грибні спори, тому що найчастіше трутовик сірчано-жовтий потрапляє всередину ослаблених дерев або дерев після обрізки, там, де є якісь травми. Дуже сильний вітер зараз в лісі. Можна побачити, що грибочок молоденький, м'якенький. Пальці так приємно охолоджуються, тому що зараз, я не знаю скільки, більше 25 градусів, мені здається. О, тут його хтось надкусив. Дуже гарні
плодові тіла. Тут ще повністю жовті, не розкриті. Оця мацьопочка тільки виростає. Ну, тут добре видно, що це була одна коренева система, просто два стовбури. Показую вам цих красунчиків. До речі, гриб також доволі м'якенький. Давайте спробуємо одне плодове тіло відламати. Та одразу волога виділяється, видно, що гриб не сухий. Ой-ой, в мене знову будуть трутовики сірчано-жовті сьогодні ввечері на кухні. Але мені в цьому році надзвичайно сподобалися страви з цим грибом. Я його розсмакувала, якщо можна так сказати. Котлети дуже подобаються, грибні пироги, омлети. Ну, ви все це бачили в мене на каналі. Також я замаринувала дуже багато трутовика сірчано-жовтого. І він смачний маринований, плюс консистенція в нього приємна. Я, до речі, назбирала останніх таких придатних до збору бутонів фітеуми колосистої. Шкода, так швидко її сезон закінчився. Дуже люблю цю рослинку. І хочу вам показати ось цей дуб повалений, на якому я буду зараз трутовик збирати. І на його поверхні які цікаві рослини тут виросли. Дуже багато квасениці звичайної. Вона вже в такому вигляді, що не дуже апетитна. Хіба що от я декілька таких листочків вирву, маленьких салатових, оці будуть нормальними, не жорсткими. І тут я роздивилася, ви впізнаєте цю рослинку? Скільки цієї дріботи насіялося. Це зірочник. Так, це зірочник. Скільки ж його тут буде. Ось і закінчилася моя сьогоднішня невеличка лісова прогулянка. Звісно ж, покажу вам результат. Ось тут сироїшки фітеума, де я трохи модриновий гілочок назбирала. А також, дивіться, цілий такий мішечок з трутовика сірчано-жовтого. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Трутовик ми з вами останнім часом дуже часто готували по-різному, тому сьогодні готуємо перші сироїшки. З хвої буду квас робити, дуже смачний хвойний квас, я його обожнюю. З фітеума буду піцу готувати сирну. Давайте помиємо наші сироїшки. Поки я їх донесла, вони вже трохи підсохли, бідолашні. Дуже-дуже спекотно зараз. У сироїжок дуже легко зчищається оця шкірочка. Інколи легше просто зчистити її, ніж пробувати відшкрябувати бруд, який сюди прилип. Сироїшки нарізаю дрібним кубиком, трохи петрушки. Трохи тертого сиру, часник, сіль, яйце. Тут вже є ложка сметани та ложка борошна. Краще було б картопляний крохмаль. Лишаю хвилин на 20, щоб наші грибочки просочилися всіма ароматами.
Ці грибні котлетки-оладки виходять дуже соковитими. Як ви розумієте, самі сироїжки не мають виразного смаку, тому вони часникові, з петрушковим смаком, сир тягнеться приємно. Я думаю, що вже зовсім скоро будемо збирати звичні з вами гриби. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.